Задля економії у Хмельницькому планують масштабну реорганізацію комунальних установ. Два теплопостачальні підприємства міста хочуть об'єднати в одне. Залишиться лише Теплокомуненерго. Південно-західні тепломережі ліквідують шляхом приєднання. Торік були проведені різні економічні розрахунки, обґрунтування, і було прийнято рішення про об'єднання двох підприємств. Власне, проект рішення на сесію вже підготований, буде створена комісія з приєднання. За 6 років міськрада скерувала їм 90 мільйонів гривень. А борги як були, так і залишаються. Хмельницькводоканалу винні більше за 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Хмельницькгазу – майже 750 тисяч. За саме блакитне паливо нацкомпанії – понад 33 мільйони гривень. А ось за доставку – аж 59,5. Південно-західні тепломережі, не дивлячись на те, що компанія втричі менша за Теплокомуненерго, отримала більше дотацій з міського бюджету на отримання зарплати, на закупівлю газу, води. І, власне, показала, що навряд чи може бути конкурентною і жити без дотацій з міського бюджету. Директор Теплокомуненерго зізнається, буде складно. І це стосується не лише погашення боргів. До себе мають влаштувати і працівників південно-західних, та й об'єми роботи збільшаться. Володимир Скалій наголосив, самим хмельничанам з цього приводу хвилюватися не варто. Для них нічого не зміниться. Хмельничан повинно бути одне. Хмельничани повинні отримувати послуги з теплопостачання, як з опалення, так і з гарячої води. І їм по великому рахунку, я думаю, все одно хто буде, а що вони від нас хочуть, це отримувати ці послуги. Якісні послуги, ну і, звичайно, за, як завжди, з найменшими, з найнижчими тарифами, як у нас завжди було в Хмельницькому по Україні. Об'єднання тепловиків відбудеться лише після завершення опалювального сезону. Та спочатку за це мають проголосувати депутати. Що стосується директора південно-західних тепломереж, нам з ним зв'язатися не вдалося. Однак, кажуть міські владці, без роботи він теж не залишиться. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Максим Різнік. Новини 33-й канал. Канал.